Мережа магазинів «Захист рослин 2000» до осіннього сезону підготувала ефективні засоби для обробки саду проти шкідників і хвороб, зокрема препарат 30D та брунька. Крім того, нагадує про необхідність внесення фосфорно-калійних добрив, які покликані підвищити засвоюваність мінеральних речовин з повітря і стійкість рослин до холодів. Дізнавайтесь про найближчий до вас магазин мережі на сайті agromag.dp.ua.